Психологи запевняють, якщо вдома обзавестися великою кількістю рослин і квітів, тоді люди менше піддаватимуться негативним емоціям. Втім, виявляється, що квіти здатні зцілювати не лише душу, а й тіло. У центрі еколого-натуралістичної творчості 4 теплиці. В них вирощують більше 400 видів рослин. Серед них є і лікувальні. Наприклад, дженура. У народі цю рослину називають листя Бога або рослиною від 100 хвороб. Вона здатна нормалізувати високий рівень холестерину в крові. Це дженура. Її листя радять приймати людям, які страждають на цукровий діабет, з'ївши 4-5 листячка зранку і ввечері після вечері. Незамінний домашній лікар на підвіконні – герань. Ця квітка має протизапальну та знеболюючу дії. Якщо раптом у дитини заболить вушка, то я раджу листячко герані зірвати, скрутити і вставити вушко. І це на деякий час призупинить біль вушки. Наступна запашна рослина – евкаліпт. Його аромат має антиоксидантний та заспокійливий вплив на організм кожної людини. Коли мати таку рослинку вдома, можна зірвати листячко і вже хочеться понурити ось якийсь такий сон. При запальних хворобах в організмі допоможе трав'яниста рослина дихоризандра. Саме цей пагнець має лікувальний ефект. Якщо з'їсти перед сніданком 2 сантиметри цього паганця, то ви забезпечите себе здоров'ям на протязі всього дня. Такі лікувальні рослини можна знайти в будь-якому спеціалізованому магазині або замовити через інтернет. Коштують вони недорого, та й у догляді невибагливі. І головне – це не хімічні, а натуральні ліки.